Спецпогашення чергової марки «Укрпошти» відбулося у Хмельницькому. Що ж зображено на марковому листі і скільки він коштує? Залежні від електроенергії, як мешканці однієї із багатоповерхівок обласного центру обігрівають квартири під час екстрених відключень електрики. «Спартак» і «КАТ» після поранень. Історії бійців, котрі проходять курс реабілітації після отриманих поранень. Вранці заходимо в одне із хмельницьких відділень «Укрпошти» поглянути, чи купують містяни нову марку «Зброя перемоги» воєнної серії «Укрпошти». Біля віконечка, де продають марки, з десяток людей. В одні руки, каже продавчиня Алла Бацюра, один комплект. Даємо по одному комплекту. По одному. Ось бачите, мужчина, покажіть. Один комплект, конверт. Хоча вони філателістичний абонемент мають. Вони абонемент купляють на рік і цілий рік вони. А чого так мало даєте сьогодні? Ну, таке розпорядження. Перший день. Мала кількість випуску – 200 тисяч. Хмельницький колекціонер Дмитро Казанцев розповідає, вийшов з дому рано, щоб встигнути придбати чергову марку популярної воєнної серії. Це не тільки марки філателістичні. Це піднімає і дух людей. За його словами, у відділенні пошти зустрів друзів-філателістів, яких в Хмельницькому небагато, тому всі один одного знають. Та каже, за якими марками цієї серії були найбільші черги. Дуже був великий ажіотаж після виходу марки «Русський корабль». А потім, коли «Русський корабль» все, друга марка, да, то от саме велике ажіотаж. Черзі стояли, по-моєму, з 5 ранку чи щось таке було, неймовірно. Директор хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов розповідає, накладу 200 тисяч екземплярів маркованих листів, де в кожному 6 марок, цілком достатньо. Тираж маркованого листа лише 200 тисяч, вартість листа 90 гривень, з яких 18 гривень – то є благодійний внесок. Я думаю, що цього вистачить для тих, хто справді є поціновувачем української марки і хоче допомогти Збройним силам України. За його словами, марки з зображеннями сучасної зброї розробляли художники брати Сергій і Олександр Харуки за сприяння Міністерства оборони України та Оборонпрому. Вони в 2018 році розробили комахи України і цей, скажімо так, аркуш здобув найвищу філателістичну нагороду, статус найкращої марки світу 2018 року. Нова марка – «Зброя перемоги», яка складається з 6 марок із зображеннями Хаймерсу, Стугни, Джавеліни, Байрактару, Нептуну та Вільхи, на думку краєзнавця Ігоря Западенка, вдала. І не тільки в художньому сенсі. Ця серія марок «Зброя перемоги», вона особлива ще й тому, що наші захисники, воїни Збройних сил України, вже мають навички і уміння користатися озброєннями різних країн. Коли ми переможемо, наші військові будуть бажаними найкращими інструкторами у багатьох країнах світу. Спецпогашення відбулося в День Збройних сил України в середмісті Хмельницького. Цей номінал відповідає для пересилання звичайного простого не рекомендованого листа в межах України. Із його слів, «Укрпошта» розробляє чергову марку воєнної серії, пов'язану з херсонськими кавунами. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У бою з російськими окупантами загинув солдат зі Славутчини Віктор Вільбовець 1988 року народження. Громадське прощання із загиблим героєм відбудеться 7 грудня у міському палаці культури. Цю інформацію підтвердили у Славутській міській раді. Заупокійна панахида за загиблим героєм відбудеться в церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Поховання героя відбудеться на новому кладовищі. Станом на 6 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 92 200 російських військових. Противник втратив 2929 танків та 5905 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1915 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1587 безпілотних літальних апаратів та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4505 одиниць, спеціальної техніки – 163 одиниці. За 286 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети.
82% пенсіонерів Хмельниччини з 1 грудня перерахували пенсії. Про це розповіла заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук. За її словами, такі перерахунки проводяться двічі-тричі на рік. І пов'язані вони зі зміною соціальних стандартів. Майже 111 тисяч пенсіонерів Хмельниччини отримали підвищення пенсій. Середній його розмір – 114 гривень. Загалом нині на Хмельниччині 387 тисяч пенсіонерів. Перерахувалися мінімальні розміри пенсій, максимальні розміри пенсій, мінімальні розміри пенсій для по втраті годувальника. Також перерахувалися доплата за понаднормативний стаж. В зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, ну це для осіб, які не працюють. Для працюючих осіб даний перерахунок буде проведено в разі звільнення з роботи. Також з 1 грудня було проведено перерахунок мінімальних розмірів для осіб, які не досягли 70-річного віку. Їм встановлено мінімальний розмір, які мають стаж жінки 30 років, чоловіки 35. Мінімальний розмір встановлено 2500 визначено. І з 1 грудня було проведено перерахунок пенсії учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній АЕС. Один із багатоквартирних будинків в обласному центрі, який здали в експлуатацію у 2016 році, повністю залежний від електропостачання. Під час багатогодинних відключень, які не завжди збігаються з графіками, його мешканці залишаються і без опалення. Температура в цьому будинку падає за лічені години. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Вадим Довбиш показує туристичні балони, які придбав, аби можна було обігріти житло та розігріти їжу. Підпалюються. На сьогоднішній день ціни на ці балони космічні сягають до 5 тисяч гривень у зв'язку з тою ситуацією, що склалася в країні. Це свого роду обігрівач. Він працює за таким же принципом, відкручується подача газу. Ось такого от роду прилад. Тож, скажімо так, не кожен на сьогоднішній день з мешканців будинку може собі таке дозволити. Це в основному предназначено для обігріву технічних приміщень, тобто нежитлових приміщень. Трохи воно є пожежонебезпечним. В самій багатоповерхівці 26 квартир. Мешканки однієї з квартир Марини Волосюк – одномісячна дитина. По 15-12 годин немає світла, будинок остиває, квартира також. Тобто навіть дитину передіти. Це для нас вже проблема. Я вже не кажу про те, щоб покупати. Власники квартир писали колективне звернення до Хмельницького обленерго, аби звернули увагу на те, що вони повністю залежні від електропостачання. Про це розповідає мешканець будинку Андрій Байрачний. Відповідь, говорить, жителів багатоповерхівки не задовольнила. Відписка про те, що потерпіть, вона зрозуміла. Ми згодні терпіти, але коли на сьогоднішній день у нас відключення йде ні поза планом, не входить ні в які графіки. Під час будівництва багатоповерхівки був розрахунок на позапланові відключення електроенергії, каже голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Вадим Довбиш. Коли будинок будувався і здавався, було збудовано електропідстанцію, де встановлено два трансформатори. Один кабель основний, один кабель різерний. Це було зроблено для чого? Для таких от екстрених випадків, тобто, щоб будинок не залишався без електрики. На сьогоднішній день всі звернення в обленергозбут на рахунок нашого резервного кабеля, який переходить в нижню підстанцію, блокується невідомо по зрозумілим причинам. Стосовно цього будинку, повністю зв'язаного з електропостачанням, та інших, які є в місті та області, ми звернулись до акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» із інформаційним запитом, основні тези якого – чи володіє «Хмельницькобленерго» інформацією стосовно таких багатоповерхівок та чи шукають вирішення проблем із постійним відключенням. Про відповідь ми повідомимо в наступних випусках новин. Водночас для будинків, які обслуговуються управляючими муніципальними компаніями, міська влада на випадок тривалих вимкнень світла закуповує буржуйки, що стоятимуть в дворах, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. П'ять управляючих компаній мають виготовити до кінця грудня 300 таких пічок.
складають на склад, і, власне, на складі вони стоять. Де буде потреба їх ставити, там їх будуть виставляти. Голова ОСББ Вадим Довбиш каже, приміщення для зберігання буржуйок та території, де їх ставити, в будинку немає. Тому сподіваються на вирішення проблеми з тривалими перебоями. В будинках, які залежні від електропостачання, закупівля дизель-генератора не вирішить проблем багатогодинних відключень цілком, розповідає телефоном членкиня Хмельницької регіональної ради з питань розвитку ОСББ Олена Мазур. Якщо ми сьогодні думаємо про те, щоб закупити генератор, він може працювати тільки для того, щоб качати рециркуляційний насос, щоб підтримувати там якихось пару годин тепло в батареї. Але він не дасть нам, не рішить проблему самого опалення. Діана Колесник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зараз він пересувається на Милицях і каже, що вчиться ходити заново. Нині проходить курс реабілітації в одному із медзакладів Хмельницької області. Це військовослужбовець із позивним «Спартак». До лікувального закладу, каже, потрапив після того, як підірвався на протитанковій міні. 21 травня, під час заняття вогневої позиції, ми потрапили на протитанкову міну. Було троє в машині, ось, і позаду мене теж бойові машини їхали. Перше відчуття, ну, таке було, це, ну, здавалося, що ми потрапили під обстріл, ну, і дуже близько, ну, по машині прилетів снаряд. Це відбувалося в Донецькій області між Мар'янкою і Вугледаром, ось село Константинівка, а в мене тут багато уламку, ну, типа тріщина теж, плюс хребет, ну, там переломлений. Біль була, звісно, надзвичайно. «Спартак» каже, на реабілітації знаходиться в другий і другий місяць поспіль. Ногою я взагалі не міг ворушити, вона, навіть наступити на нього, ну, не то, що повноцінно, а так легенько я не міг стати. А зараз там, в кабінеті фізіотерапії. Попри все, «Спартак» каже, любить жартувати. Як приклад, пригадує кумедний епізод з поля бою. Ми приїхали займати вогневу позицію, ну, у нас прийшла ціль. Ось, ми зайняли вогневу позицію, відпрацювали і зробили перекати і чекаємо на наступну ціль. Ось. Під час того, як мій командир бойової машини наводився, по нам прилетіла відвідочка, так би мовити, в народі кажуть. І снаряди лягли, ну, десь в метрах 50 від нас. Ну, командир машини просто подивився на мене, дивиться на мене і каже: «Комбат, ми ще не стрельнули, давайте стріляємо і тікаємо». Ну так, ну сам такий кумедний. Це дівчинка написала: 11 років. Я українка, дякую вам за захист. А другий наш прапор, звичайно, дуже приємний. У мене всі малюнки, всі, які є, вони всі в мене збережені. Їх неможливо просто читати, їх читаєш і плачеш. Так розповідає про малюнки, котрі йому принесли діти, ще один військовослужбовець, що проходить реабілітацію після поранення із позивним «Кат». Чоловік розповідає, своє поранення отримав під Бахмутом. У нас був наказ зайти північніше Бахмута і зайняти позиції. Ми заходили і в той момент почався бій. Ззаді мене зірвався вог. Зразу ззаді мене. Вийшло, у мене побиті ноги були, дві вбиті ноги, геть до сідниць, і права рука, я не бачив, я її не відчував. Я тоді шивив вогонь, і права рука була перебита кісточка. На адреналіні я ще на своїх ногах вийшов, і мені хлопці допомогли ще вилізти на машину. З Дніпра військовослужбовця з позивним «Кат», каже, перевезли на Хмельницький і зробили операцію. Виняли осколки з правої руки, виняли осколки з ніг, які були більші, а менші осколки осталися в мені. Ліву руку я розробляю, от, і праву руку зараз вже чуть-чуть починаю також розробляти вправами. За словами бійців, після одужання хочуть повернутися у стрій. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.